Огірки, помідори, капуста, редис, цибуля, ранні овочі вже в раціоні закарпатців. Охочих поласувати вітамінами з початку весни побільшало. Купляю редиску. Так на сьогодні потрібно вітаміни якісь купити. Огурці, помідори, редиски, і все остальне понемножку. Про капусту мені говорять, що я її не їм зараз в даний момент, бо я в дорогі. Ну а редиски, помідори, там от, укроп, немножко вітаміни. Як кажуть, попит породжує пропозицію. Рання городина заполонила полиці ринків та магазинів, хоча ціни поки що кусаються. Редиска 10, цибулька 5, огірочка 50. Капусточка теж 50. Що ще? Помідорчики. Помідорчики 50. Помідорчики привозні, огірочки наші, редиска наша і цибулька наша. І капусточка наша. Це все має, що я вирощую, моя внучка та я. Ну як, середньо. Не так дуже беру. Сьогодні поганий бадок. А перед праздником був в суботу хороший. Обично після обіду. Поряд із стихійним ринком у селі Сільце – тепличні господарства. У селі Заріччя вирощують в основному капусту. Почали в лютому. Як потепліло, можна було в землю, сніг пропав, то вже зразу почали садити. А так, бачите, потім холодно стало, сніга, то трошки задержалося. Ми вже знімали, за місяць то знімали, то вже пішло більше етап пройшло, то вона не росла, як холодно було. Два сорти. Етма, сунта. Одна рання, одна трошки пізніша. Оця ця відходить, а та приходить. Зараз дуже на тяжкому. 50 на 50. Дуже багато пропало. Мороз, погода невстойчива. Скоро посадили. Не витримала студені. Пленку зняли, вже все, вже не будемо ставити, вже все. То вже тепер покопали, пиляли і все. Так уже лишається. У зв'язку з несприятливими погодними умовами капуста цього року почне дозрівати на початку травня. Ранню городину здають оптом, або самі їдуть на гуртові ринки, в основному до Львова, або ж приїжджають машини і скуповують посередники. Власники теплиць кажуть, сьогодні вирощувати овочі вже не такий вигідний бізнес, як колись. За ці роки щось нам вже не дуже вигідно. Молодь вже теж лишається. Не вигідно, дуже великі розходини. На добре вона, ну, треба і побризкати, і слимаків, бо не хочуть брати. Як поїджена, або все треба, а то дорого. Вони все на валюту переводять нам. Ми за валюту не продаємо і не робимо за валюту. У дальнішому, мабуть, ні, вже, мабуть, вже все. Цін нема, все дорожає, не знаю, як і висловитися. Цей рік взагалі тяжкий рік, поки піде під ніж, ще багато треба вложити в неї. І що буде, то ще все не видно, це буде там головка, це буде цвіт. Сусіднє село Боржавське, що вже на Виноградівщині, називають томатною меккою. Тут спеціалізуються на вирощуванні помідорів. Примадонна, супернова, є нові гібриди, ну, навіть без названня, під буквами F92 і так далі. Починається з грудня працювати. Грудня місяця, потім аж до тепер. Тепер все осаджує все, всі осаджують повністю і до жовтня місяця. Перший врожай буде на початку червня, в кінці травня. Не дуже вигідно, і нас тут топить, так. Ми не можемо мене рано не посадити, як вигідно. Коли як? Місцеві жителі теж скаржаться. Вирощувати томати вже не так вигідно, як раніше. Адже ціни зросли на все, і співвідношення витрати прибуток економічно не виправдане. Це плівка, дерево і хімія. То саме основне. Саме більше йде на це. Не дуже вигідно. Треба садити, щоб щось отримати, треба садити багато. Чим більше посадиш, більше заробиш. Якщо садити мало, то можна зовсім не садити. Ну, не в гектарах, там в тисячах можеш порахувати. Хоча, ну, по мінімуму, щоб щось заробити, десь 1030 потрібно садити. Не менше. Тамтешні кажуть, змушені обробляти помідори різними засобами захисту, аби зберегти урожай. Головне – слідувати інструкціям щодо застосування препаратів. Найбільше загрожує фітофтора і альтернаріоз. Кладі споріоз, як ти не знаєш, що зробити з тим, то багато дашта. Та й може є передозірування, або це все, все як заводи пишуть, як виробники пишуть, так ми це застосовуємо.
бо інакше не можна. Власники теплиць запевняють, вирощені овочі споживають у власному раціоні. Тож і іншим їсти ранню городину безпечно. Куриний послід нечими або гній. Тобто, і так поледикуємо, коли копали, а вже потім ні. Пофукаємо від мушки, то стараємося так, щоб на базарі вже вона можна, і ми самі вже їмо. Хімія тепер така, що розпадається в течені 2-3 тижнів вже в помідорі. Ну, якщо заздалегідь усе обробити, то можна їсти спокійно. Ми самі їх їмо. Вживаємо, ми не тільки обробляємо, щоб не можеш вживати помідори. Тобто, звісно, ми таку хімію не обробляємо, як обробляють тут і що такі, як воскові. Не так, як люди кажуть, що ми то там обробляємо, вони із тими, із усіми пестицидами. Ні, ні. У нас діти малі їдять, іде в пленку, рве собі істі, ніхто не захворів ніколи. До Львова, Львові теж, та там теж є якась лабораторія, і кожен день збирають. Зараза зразу не пристають. А за чим може бути боятися? Що, перший раз такі поїли, що ли? Ні. Я не думаю, що отравлені. Якщо були б отравлені, жінки б тут не стояли. А в магазині що думаєте, що вони теж без нічого? Конкуренцію нашим овочам складають привозні, в основному з Туреччини та Македонії. Але ціни на них практично такі ж. Проте їсти чи не їсти ранню городину та де її купляти, в магазині чи на ринку, вирішувати вам.